Переходимо зараз до основної локації, де будемо говорити про дошкільну освіту в Україні, якою саме має бути реформа цієї галузі. І до нашої студії завітали такі експерти. Ганна Грищенко, державний експерт групи з питань забезпечення якості освіти, директорату дошкільної та шкільної освіти Міністерства освіти і наук України. Ганна, це ви. Добрий вечір. Марія Дробо, державний експерт даного директорату, також добрий вечір. І Віталій Гіжинський, координатор мережі «Активна громада» і координатор кампанії Інституту «Республіка». Також добрий вечір, добрий вечір і вам. Відкриваються лінії для голосування. Отже, у цієї години говоримо про дошкільну освіту. І цікаво дізнатися вашу думку стосовно такого питання. Якому дитячому садочку ви віддасте перевагу? Два варіанти відповіді – державному або приватному. Будь ласка, голосуйте. 726-3326 – це телефон студії. Можете додзвонитися до вас. У вас є чудова нагода поставити свої запитання безпосередньо нашим експертам. І моє перше питання буде, звісно, стосуватися безпосередньо реформи дошкільної освіти в Україні. Знаємо, що вже провадиться реформа нової української школи, так, це стосується саме шкільної освіти. А що буде з дошкільною освітою і, зокрема, у наступному році? Будь ласка, Ганна, з вас розпочнемо. Да, дякую. Звичайно, так, ми вирішили, вибрали одним з пріоритетів зараз роботи Міністерства освіти і науки. Це дійсно забезпечення реформування сфери дошкільної освіти, оскільки останні кілька років ми більшу увагу приділяли саме реформі школи, але необхідно, звичайно, забезпечити наступність між дошкільною ланкою і початковою. Відповідно, діти, які йдуть до школи, мають бути готові до тієї школи, в яку вони потраплять. І тому саме зараз Міністерство освіти дійсно вирішило реформувати сферу дошкільної освіти. І в першу чергу ми звертаємо увагу на два основні моменти. Це доступність до сфери дошкільної освіти, до закладів дошкільної освіти. І друге – це якість дошкільної освіти. В рамках доступності ми будемо продовжувати долати чергу, яка на сьогодні складає понад 30 тисяч місць. Тобто шляхом будівництва нових садочків, шляхом реконструкції, також підтримки приватної ініціативи, це відкриття додаткових груп в тих закладах, які вже функціонують. Також це повернення закладів, які тривалий час використовувалися не за цільовим призначенням, та інший спосіб. Також будемо більшу увагу приділяти організації різних форм організації здобуття дошкільної освіти, зокрема, і групи короткотривалого перебування мають відкриватися, там інші шляхи, скажімо так, з тією метою, щоб більшу кількість дітей залучити до закладів дошкільної освіти. І в рамках другої частини реформи стосовно якості дошкільної освіти буде переглянуто зміст дошкільної освіти. Тобто ми зараз працюємо над оновленням державного стандарту в сфері дошкільної освіти. Після цього будемо переглядати і програми для розвитку дітей дошкільного віку. Також на зараз є готовий проєкт закону України про дошкільну освіту, який наразі ми погоджуємо повторно вже з центральними органами виконавчої влади. Після цього будемо насилати його до уряду України і до Верховної Ради України. Я думаю, що у наших глядачів, у мам та татусів, перш за все, виникає запитання, а які ж будуть вимоги, так, до дошкільнят? Ось ви говорите, що одна з основних вимог – це те, щоб відповідали, так, початку там першому класу, і так, коли приходить дитина в школу, щоб вона вже вміла, мала певні навички і вміння. Що це саме має бути, будь ласка, до вас? Насправді, раніше дійсно дитячі садочки вчили читати, писати, готували дошкільнят для вступу до школи. Нова українська школа скасувала так званий конкурс на зарахування до першого класу, цей самий вступ. Діти до нової української школи зараховуються без перевірки знань. Всьому цьому має навчити перший клас. А дошкільна освіта має бути, вона і зараз є такою, і має бути в подальшому спрямована на здобуття дітками тих компетентностей, які відповідають саме віку дитини. Це вміння комунікувати з однолітками, це вміння орієнтуватися, наприклад, за часом, вміння самообслуговувати себе в якихось конкретних моментах та інші компетентності, які вже зараз виписані в стандартах, але вони будуть оновлюватися, оскільки минулий стандарт, той, який є чинним на зараз, він був затверджений 7 років тому будемо переглядати. Зокрема, паралельно із цим процесом ми напрацьовуємо так званий портрет вихованця, випускника закладу дошкільної освіти. Це такі приблизно паралельні процеси. І навіть ті батьки, які
надають дошкільну освіту вдома за сімейною формою здобуття освіти, за цим виписаним портретом можуть перевірити самих себе. Чи так вони виховують і навчають своїх дітей? На що їм треба звернути увагу? Це такий буде чек-ліст з конкретними навичками, які має мати дитина відповідного віку. Але краще це зробити до початку домашнього навчання, тому що якщо це зробити постфактум, то, можливо, і не буде того часу, або аби перенавчити свою дитину, переналаштувати згідно з вимог держави. Да, звісно, батьки вже в самому початку виховання своєї дитини мають бути обізнаними щодо дошкільної освіти і щодо певних моментів виховання і навчання дітей. Це буде наше комунікаційне завдання як міністерства провадити таку роботу. Тобто одна з важливіших вимог – це буде саме соціалізація дитини, так, не вже конкретні її розуміння, навички писати, читати, а комунікаційні і вміння знаходитися в колективі. Так? Передусім перевага віддається при цьому все ж навчанню, перебуванню у дитячому садочку. Чи домашнє навчання, воно також має місце бути і, можливо, навіть і краще, як ви думаєте? Ну, з нашого боку, з точки зору нашої організації, ми взагалі приймаємо участь як партнери Міністерства освіти та науки України і допомагаємо їм з напрацюванням певного документу стосовно розвитку дошкільної освіти в Україні. Ми більше виступаємо як партнери, які допомагають зібрати інформацію, думки людей стосовно того, яка ж має бути насправді освіта, дошкільна освіта в Україні в майбутньому. Але дуже цікаво і дуже важливо, щоб цей документ, цей норматив писався саме з низів, від слів тих людей, які будуть втілювати та справді своїми руками це в життя. Який кращий формат? Чи бути вдома, чи все ж таки навчатися? Це залежить, звичайно, від бачення самих батьків, якими вони бачать свою дитину. Проте, як на мене, як на нашу організацію, так краще все ж таки, коли ми маємо якісні заклади, які дозволяють дитині вже з перших, скажімо так, своїх кроків виходу в світ поза кордони свого будинку, вже вчитись комунікації, комунікувати, якось знаходити друзів, якось бути вже більш самостійними. Тому, звичайно, що розбудова якісних і доступних закладів дошкільної освіти – це дуже важливий процес і дуже важливе питання для нас зараз в Україні. Щодо віку, хотілося б дізнатися вашу експертну думку. Почитала на сайті Міністерства освіти і науки, що зараз ми беремо, до прикладу, таку державу, як Норвегія, де з одного року вже пропонується, що дитина, майже немовля, вже може бути перебувати у дошкільному навчальному закладі. Скажіть, будь ласка, як в Україні з цим, з якого віку віддаються і будуть віддаватися, так? В Україні теж відповідно до законодавства діти можуть добувати дошкільну освіту з одного року, але насправді в нас в країні це є не дуже популярним, небагато дітей от з одного року до двох, трошки більше з двох до трьох, а найбільш популярна дошкільна освіта у нас саме з трьох до шести-семи років. Саме в період дошкільного дитинства, вже не раннього. А це через те, що немає незабезпечено належні умови, тому що все ж таки з одного року це зовсім маленька дитина. Можливо, це пов'язане з тим, що все ж таки у нас до трьох років переважна більшість батьків, мам знаходяться в декретній відпустці і мають самостійно, можуть самостійно дозволяти доглядати за своєю дитиною. У зв'язку з тим, дошкільна освіта у нас більш популярна в нашій країні, так історично склалося, саме з трирічного віку. Хоча все одно у нас ясельні групи існують, просто їх менше. Щодо вікових категорій, то перехід від дошколи, так, дошкілля до саме початкової освіти, то це має бути з якого року, на вашу думку? З 6, з 7 чи навіть з 8 років? Думаю, що це індивідуально. На сьогоднішній день дійсно це вирішують батьки, чи дитина в 6 років може йти вже до школи, чи в 7 років. Все залежить від того, наскільки дитина не лише фізично, а й психологічно готова для наступного рівня освіти, до здобуття дошкільної освіти. Наскільки в неї всі компетенції сформовані, вона дійсно готова сприймати матеріал вже трошки в іншому форматі. Тому на сьогодні це вирішують батьки. А стосовно дітей 8 років, то лише діти з особливими освітніми потребами, які мають певні порушення, то дійсно для таких дітей передбачено подовження, скажімо так, їх перебування в закладах дошкільної освіти. Тому і на законодавчому рівні ми маємо таке формулювання, як правило, з 6 років. Тобто це формулювання, яке якраз дає можливість батькам приймати це рішення.
Ви зачепили питання інклюзивної освіти. Скажіть, будь ласка, як враховується дане питання у реформі дошкілля в Україні? Наскільки наші дитячі садочки будуть готові приймати таких діток? Звичайно, ми теж приділяємо окрему увагу інклюзивній освіті. І, зокрема, що стосується освітнього простору, він має бути інклюзивним, безпечним для всіх дітей, готовим прийняти всіх дітей. У нас на сьогоднішній день і зараз існують, функціонують інклюзивні групи, і щороку показує практика відкриття їх все більше і більше. Відповідно до законодавства, при відкритті інклюзивної групи, інтеграції туди особливої дитини, держава забезпечує додаткову штатну одиницю асистента-вихователя, який допомагає інтегруватися цій дитині до закладу дошкільної освіти, оточуючого середовища, колективу, і також допомагає в роботі вихователя з цією особливою дитиною. Питання до Віталія. Чи є вже зрізи громадської думки, так, які запити суспільства до дошкільної освіти? Так, у нас відбулось насправді 4 публічні консультації стосовно цього питання. Ми плануємо ще 2 провести. Тоді вже буде такий більш детальніший і розгорнутіший звіт стосовно того, що ж ми зібрали під час цих заходів. Наразі ми бачимо, що у нас на заході присутні ці 2 категорії цільові, ми їх так ризикнули зібрати разом, батьки і вихователі. І, звичайно, що там піднімаються певного роду такі обговорення, які стосуються харчування дітей, участі батьків у навчальному процесі, у виховному процесі дітей. Можна бути в закладах батькам чи не можна бути, коли є можна, як можна бути, як часто потрібно комунікувати батькам з вихователями. Оці всі гарячі точки, які, мені здається, що вони, можливо, не обговорювалися, зараз вони починають обговорюватись, батьки і вихователі починають знаходити для себе такі от ключові моменти, над якими треба далі працювати спільно, відкидати всі якісь, можливо, суперечки і починати один крок за кроком, один до одного, якось розвивати і налагоджувати цей процес. Відповідно, що аналітика на даному етапі, вона ще готується, ми її збираємо. Єдине, що хочеться сказати, що дуже запрошуємо долучатись до публічних консультацій саме батьків, тому що це категорія, яка в нас зараз, на жаль, найменше представлена. Ми би хотіли би побільше, щоб їх приходило. Тому ми їх дуже просимо залучатися. І відповідно, що у нас ще паралельно відбувається онлайн-публічна консультація. На цих 6 офлайн-заходах вона не закінчується. Вона до цієї консультації може долучитися будь-хто із українців. Яким шляхом можна знайти? Це сайт Інститут Республіка, так? Можна пошуковому запиті надрукувати і буде інформація, правильно? Так, дивіться, зараз онлайн-консультація, вона запускається, буквально на днях вона стартує на сайті міністерства, вона має бути розміщена. Питання трошечки, вони відрізняються від тих, які ми пропрацювали в офлайновому полі. Ця інформація про онлайн-консультацію буде широко повідомлена загальному населенню. І відповідно, що кожна людина зможе долучитись. Дивіться сайт Міністерства освіти і науки, і там обов'язково ви отримаєте новини про публічні консультації. Сьогодні відбулися публічні обговорення саме в нашому місті, в Одесі. І дійсно цікаво, які запити, які питання ви почули від одеських освітян і від місцевих батьків. Дякую. Були частина питань, які були типові. Фактично, у нас вже за 4 консультації деякі запитання дійсно повторювались, наприклад, стосовно підвищення заробітної плати вихователям, стосовно покращення там освітнього середовища, перегляд норм харчування в закладах дошкільної освіти. А були і такі питання, які ми, наприклад, почули вперше. Наприклад, від приватних закладів дошкільної освіти також там були пропозиції, як спростити оренду для закладів приватної форми власності, які відкривають садочки в інших там приміщеннях і так далі. Деякі питання дійсно ми почули сьогодні нові, ми їх всі собі фіксуємо, узагальнимо, і коли вже всі, ще 2 консультації вже надійдуть, то ми всі ці інформацію ще раз узагальнимо і будемо вже дивитися, куди які пропозиції, який саме документ ми можемо долучити, доопрацювати, внести і так далі. У результаті, у що це виліться? Конкретний документ, який такий буде настольна книга для всієї України? Ми спочатку, коли виходили на публічну консультацію, думали, що дійсно зберемо ту інформацію, яку зможемо в першу чергу в положення про заклад дошкільної освіти запровадити. Але вже от сьогодні 4-та консультація відбулася, ми бачимо, що є потреба в оновленні санітарного регламенту для закладів дошкільної освіти, положення про заклад дошкільної освіти, потім інструкція з харчування,
норми харчування закладу дошкільної освіти. Тобто, в принципі, у нас кожною консультацією перелік документів, які ми будемо оновлювати, в які будемо вносити зміни, розширюється. Так, Марія, будь ласка, вам слово. Які запитання почули від одеситів? Можливо, щось відрізняє наш регіон від інших? Які в нас особливості? Дійсно, я підтримую свою колегу Анну. Запитання і пропозиції були типовими. Вони зустрічаються в кожному місті, в якому ми вже проводили консультації. Що тішить особисто мене? Це позиція вихователів та керівників закладів дошкільної освіти щодо їхньої відкритості. Тому що раніше були якісь перестороги щодо того, що вихователі будуть, наприклад, проти відвідування батьками закладів дошкільної освіти, участі саме в освітньому процесі. А публічні консультації нам цей стереотип ламають, і вони показують зовсім іншу картину, що вихователі та керівники закладів дошкільної освіти навпаки заохочують і закликають батьків брати участь в житті садочка. Ми мали, наприклад, того тижня цікавий приклад, коли в закладі дошкільної освіти оголошується День самоврядування, і батьки можуть себе відчути, пробувати в якості вихователя. І такі інструменти, відчути, така, що це таке, така так, взаємодія, вона дійсно покращує спілкування, налагоджує педагогіку партнерства, оскільки це дуже важливий чинник, який впливає і на дитину. Тому що коли ми маємо якийсь конфлікт між вихователем і батьками, в першу чергу від цього можуть страждати діти. А ви знаєте, дивлюся на проміжні результати інтерактиву, вони дуже цікаві. Одесити, якому дитячому садочку віддасте перевагу? 67% віддають наразі на цей момент приватному саме, а не державному. Чому так, на вашу думку? Ну, мені здається, що насправді у нас державних садків набагато більше, відповідно, що відгуків по державним садкам набагато більше. І люди, відповідно, що люди у нас звикли більше слухати, чути і говорити, на жаль, про, можливо, негативні якісь речі. Можливо, більше у людей на слуху якісь негативи пов'язані саме з державними садками, а не з приватними. А можливо, в цьому причина. Хоча, насправді, ми, знову ж таки, на цих публічних консультаціях бачимо, що дуже добре, що присутні якраз і приватні представники приватних дитячих садків, і державних дитячих садків. І ми бачимо, що розуміння в цих аудиторії, працівників цих садків, воно дуже схоже, вони однаково розуміють на тому, як правильно побудувати підходи до виховання дитини. І, в принципі, батьки також погоджуються з тими методами. А тут ще такий момент, що у нас в Одесі стосовно черги, так, в дитячі садочки, ви назвали цифру 30 тисяч, так, по країні, то в Одесі це цифра 3 тисячі, і вона зростає, тому що, зрозуміло, місто розвивається, слава Богу, дітей народжується все більше, але дитячих садочків більше не стає, тільки за рахунок приватних. І тоді питання, якщо ви знаєте, було пропоновано Одеською міською радою, один з можливих варіантів вирішення цього питання – це облаштування дитячих садочках на перших поверхах житлових будинків. На вашу думку, наскільки це дійсно вирішить ситуацію, і чи це, можливо, це такі малокомплектні групи? Ну, перший поверх житлової будівлі дуже сумнівно здається, що там можна облаштувати повноцінний дитячий садочок, але ваша думка, будь ласка. Якщо, звичайно, ті всі приміщення, пристосоване приміщення, будуть дотримані всі необхідні норми санітарно-гігієнічні, в тому числі, то, звичайно, можна облаштувати садочок, такий спосіб залучити більшу кількість дітей до закладу дошкільної освіти, тому, в принципі, в нетиповому приміщенню пристосованому можна. І в нас навіть розпорядження Кабінету міністрів існує стосовно подолання черги, так би мовити, 871 розпорядження. І там дійсно у нас один з шляхів є саме відкриття закладів дошкільної освіти в пристосованих приміщеннях. Тобто не обов'язково це має бути цільове призначення заклад дошкільної освіти. Але тут питання, як бути з ігровим простором на свіжому повітрі, так? Чи це є вимога, щоб були певні метри зеленої території, де дітки вигуляли? Дійсно, передбачено законодавчою базою таку активність на свіжому повітрі, тому, звісно, прибудинкова територія має бути відповідною.
І облаштовано. Це ж не просто так, а й собаки гуляють на ті ж території. І ваша думка також, Віталію, цікава. Ну, справа в тому, що враховуючи щільну забудову, яка вона, у нас Україна будується, і це дуже приємно, от. Але це може стати дуже гарним компромісом для забудовника та місцевим самоврядуванням. Тому що, на жаль, ми часто чуємо, що забудовник побудує, обіцяє побудувати окремий дитячий садок або якийсь ще освітній заклад. Але, на жаль, ці процеси затягуються на роки, тому що там виникають якісь підводні камені, які або не дозволяють, або там щось сталося з тим підприємством, яке мало, яке обіцяло забудувати. Тому оцей формат на першому поверсі, якщо там дійсно будуть дотримані всі норми, які потрібні для цього, то чому ні? Це гарний був би вихід. Угу. І одне з, знову ж таки, основних питань, яких, я думаю, цікавить вихователів, це заробітна плата, звісно. За інформацію, у наступному 2020 році в державному бюджеті України закладено принаймні 8% на підвищення зарплат освітянам, мають на увазі вчителі. А що буде з вихователями? Чи є можливості підвищити заробітну плату для них? Проєктом закону України про дошкільну освіту в першу чергу ми зменшуємо педагогічне навантаження вихователів, в тому числі зараз це навантаження складає 30 годин, ми пропонуємо зараз зробити 25 годин на тиждень, трошки зменшити їх навантаження. І 2020 рік ми взагалі присвячуємо роботі над оновленням фінансування сфери дошкільної освіти, оскільки вона на сьогоднішній день у нас фінансується виключно з місцевого бюджету. А ми будемо пропонувати інші шляхи, звичайно, фінансування закладів дошкільної освіти з цією метою, щоб забезпечувати не лише захищені статті на заробітну плату, там комунальні послуги і так далі, а для того, щоб розвивалася сфера дошкільної освіти. Ну і, звичайно, теж у нас є постанова Кабінету міністрів, яка говорить про те, що заробітна плата поступово з кожним роком має збільшуватися у всіх педагогічних працівників, в тому числі і вихователів. Тоді цікаве ще питання до вас, Віталію. Чи є аналіз думки самих вихователів? Чи влаштовує їх зарплата їхня, чи ні? Ну, якщо ми подивимося суму зарплатні, яку має зараз вихователі, вона знаходиться далеко не на найвищому рівні, тому, звичайно, що вихователі і працівники даних закладів, вони говорять про те, що було би добре якось це питання вирішувати і якось його стимулювати. Зараз, ну, просто воно, знову ж таки, ми розуміємо, що воно не, і вихователі розуміють, що воно на рівному місці не може статися так от різко раз, і все змінилося. Проте зараз ідуть обговорення, яким же чином зробити так, щоб дійсно дитячі садки мали можливість отримувати оце додаткове фінансування, відповідно, щоб зросла заробітна плата у вихователів. Адже в них дуже нелегка робота, як психологічно, морально і фізично. Тим паче, якщо додається робота із дітьми з особливими освітніми потребами, то чи будуть такі доплати? Передбачена доплата 20% за роботу в інклюзивній групі. Зараз є субвенція. Це єдиний напрямок державного фінансування сфери дошкільної освіти саме на групи з інклюзивним навчанням. Давайте дивитися вже підсумки голосування остаточні. Отже, вони не змінилися. Державному закладу дошкільної освіти в Одесі віддають 33% перевагу тих, хто додзвонився, 67% приватному. І у режимі Бліц пропоную вам підбивати підсумки нашої розмови і зазначити про терміни і кінцевий результат реформи дошкілля. Будь ласка, з вас, Ганно, почнемо. Ми для себе запланували в найближчі 5 років фактично реформувати сферу дошкільної освіти, але ми свій великий план на 5 років розбили на кілька етапів. В першу чергу, перший етап – це у нас до кінця 2019 року. Ми хочемо доопрацювати і далі максимально вже надіслати вже до Верховної Ради закон України про дошкільну освіту. Також у нас розроблена концепція розвитку дошкільної освіти. Ну і далі ми вже доопрацьовуємо, починаємо роботу над базовим компонентом дошкільної освіти – це державний стандарт. Наступний у нас етап – це 2020 рік. Там, де теж будемо продовжувати роботу над нормативно-правовими актами, ті, які, відповідно, будуть після закону України про дошкільну освіту. Тобто це положення про заклад дошкільної освіти. І, як я вже говорила сьогодні, будемо оновлювати санітарний регламент для закладів дошкільної освіти, норми харчування переглядати. Ну і, відповідно, вже до кінця, на наступні 5 років, скажімо так, будуть продовжуватися заходи з приводу долання черги, оновлення змістового забезпечення закладів дошкільної освіти, оснащення закладів і так далі.
Так, Марія. Щодо кінцевої мети, програмою дій уряду, ну, вперше визначено, по-перше, пріоритетність дошкільної освіти, і кінцевою метою, яка задекларована в програмі дій уряду, а відтак і в роботі міністерства, є така стратегічна ціль. Кожна дитина має рівний доступ до якісної дошкільної освіти. Ну, і всі наші дії протягом цих 5 років і наступних років будуть налаштовані саме на досягнення цієї мети. А 5 років – немаленький термін. Чи не затягується цей процес, Віталій? Ну, я думаю, що оскільки у нас ми маємо зараз, маємо куди зростати в напрямку дошкільної освіти, тому мені здається, що поспішати тут прям аж занадто поспішати немає куди. Треба вивчити максимально якісну думку, підходи, щоб не уникнути зайвих витрат. І поступово, краще поступово розвиватися, ніж швидко помилитися. Дякую вам за цікаву і важливу розмову. Сподіваюся, за якийсь термін ми зустрінемося з вами і вже будемо говорити про проміжні результати реформи дошкільної освіти в Україні. Студію провела я, Світлана Пензова. За 10 хвилин на вас чекають вже випуск новин о 18 годині, тож дочекайтеся, він буде дуже змістовним та цікавим.